Славутич відсвяткував 31-ту річницю з дня народження. Мер міста Юрій Фомічов, вітаючи містян з святом, підкреслив внесок колективу Чорнобильської АЕС та підрядних організацій у розвитку Славутицької громади. Конфлагін вже побудований, міжнародні проекти скорочують свою чисельність щодо робочих місць, але починається звання, починається будівництво централізованого сховища на Чорнобильській АЕС. Йдуть випробування заводу по переробці рідких радіоактивних відходів, ХАЯР-2, а в гарячі іспити пішов. Живемо, розвиваємося. Ми пишемо цю історію. Ми з вами, ті, хто сидить в цій залі, це автори цієї глави. З нагоди Дня міста низка працівників Чорнобильської АЕС отримала нагороди міського голови. Святкова колона Чорнобильської АЕС була яскрава і численна.
Славутичан привітали міський голова Славутича Юрій Фомічов, губернатор Київщини Олександр Горган, голова Державного агентства з управління зоною відчуження Віталій Петрук та інші почесні гості. Все найцікавіше ще попереду. Повірте мені, Славутич, все тільки починається. Ми розвиваємо науку і освіту в Славутичі. Сьогодні ми кажемо про відновлення вищої освіти. Політехнічний інститут, Київський політехнічний інститут відновлює набір студентів в Славутичі на перший курс, розширює спеціальності. Ми плануємо відновити роботу Севастопольського інституту атомної енергетики і промисловості в Славутичі. На час окупації Криму він буде тут. В Чорнобильській зоні продовжуються проекти. Готується до воду в експлуатацію ЗПЖРО. Готується до воду в експлуатацію ХАЯТ-2 і новий безпечний конфайнмент. А конфайнмент – це тільки початок. Це робота на 100 років вперед. Славутич, все тільки починається. Я вас вітаю зі святом. Здоров'ячка всім, натхнення, миру над головою. Святом вас! Ура! Саме в ці дні Славутич зародив своє життя в цих прекрасних землях. І я сьогодні звертаюсь до вас, як до мешканців найкращого міста в Україні. У мене сьогодні є певна почесна місія. Ви знаєте, я проанонсував свою поїздку сюди на нараді у президента України. І Петро Олексійович Порошенко делегував мені такий обов'язок гаряче привітати усіх мешканців Славутича з Днем міста. Вітання вам від президента України! Кожного міста, як я вже казав, це його жителі. І понад 3000 людей працюють саме на підприємствах зони відчуження, на ЧАЕС, УЗФО та інших. І я хочу сказати, що всі вони є палкими патріотами вашого міста. У нас будь-яка нарада, будь-які обговорення питань, в першу чергу фінансових, роботи завершиться тим, а яку користь це принесе для славутчан. Ми над цим працюємо. І в нас це вдається. Я хочу побажати вам нових звершень, нових перемог. Свято! Цього року вперше нагородження славутичан, зробивших особистий внесок у розвиток міста, відбувався на великій сцені свят. Керівник Оскар Макніл. Дякую, пане Оскар. Це найкращий проект, мабуть, після конфайменту, який реалізований в Славутичі вашої групи. Дякую дуже. За реалізацію цього ж проекту нагороду отримує спільне підприємство «Новарка», керівник Сиріл Паржє. Начальник електричного цеху ДСПЧС. За особистий внесок у розвиток міста нагороджується Фролов Андрій Миколайович, командир військової частини 3041 Національної гвардії України. Заступник отримує нагороду. Але я хотів би, щоб ми з вами зараз, з урахуванням того, що Юрій Іванович займається сьогодні роботою, підкреслили його внесок в розвиток міста. Він був найбільший термін і є директором Чорнобильської станції. Він пройшов ад разом з нами. Він зробив все, щоб колектив стабільно отримав заробітну плату і розвивався. Давайте йому, Ігорю Івановичу Грамоткіну, поаплодуємо і привітаємо з вищою нагородою Славутича. До вечора на головній сцені міста і на майданчиках в парку йшли святкові концерти, розважальні програми і спортивні змагання. А ввечері небо прикрасив святковий феєрверк. З днем народження, Славутича! Починай готуватися до 32-ї річниці. Thank you.